Україна розвинула мережу агентів у Росії та надає їм дрони для атак, повідомляє CNN. Офіційні особи США вважають, що проукраїнські агенти всередині Росії здійснили атаку безпілотників на Кремль на початку травня, запустивши безпілотники з території Росії, а не доставляючи їх з України до Москви. Диверсійні осередки всередині Росії можуть складатися з проукраїнських симпатиків і оперативників, які добре навчені веденню такого роду війни. Вважається, що Україна надала їм дрони українського виробництва. Так, немає жодних доказів того, що будь-які удари з безпілотників були нанесені з використанням наданих США дронів.